16 березня в Олімпійці відбувся чемпіонат міста з кіокушинка карате у розділі куміте, участь в якому взяли 12 команд. Цей щорічний чемпіонат щоразу збирає повну залу спортсменів та вболівальників. Цього разу кількість учасників досягла 200. Це спортсмени з Броварів, Гаврилівки, Димару, Нових Петровців, Вишгороду, Ірпеню, Києву, Чернігову та Славутичу. Приймати таку кількість спортсменів з різних міст Київського та Чернігівського регіонів – це велика честь для нашого міста. А разом з тим – велика відповідальність. Потрібно чимало зусиль для проведення чемпіонату на гідному рівні. І тут в нагоді стають батьки та спонсори. Саме підтримка усіх батьків Славутичкемпу і небайдужих підприємців дала можливість на високому рівні провести змагання. Іменно зараз для нашого міста важливо поддержка финансовая, потому что огромное количество соревнований сейчас проходит в самом Киеве, под Киевом. И сюда приезжать люди, есть альтернатива. Чтобы сюда приехать, мы должны показать так организационно, гостеприимством своим, какие-то придумать очень необычные форматы самих соревнований, чтобы им было интересно. Слава Богу, у нас получается, к нам приезжают, мы проводим двое соревнований, памяти героя Чернобыля, золотая осень. И вот количество больше и меньше, но всегда приезжают наши друзья. Это говорит о том, что стараемся, боремся, пока выживаем, пока получается. Хотя, конечно, понимаем, что становится все тяжелее и тяжелее, и поддержка была бы очень-очень нам важна. Куміте – один з основних розділів сучасного карате і являє собою кінцеву форму реалізації всього технічного та тактичного арсеналу бійця, а також його фізичної підготовки. Головна ціль – нанести максимальну кількість ударів супернику, а відтак в ході поєдинку у спортсменів нерідко трапляються синці та забої. Чим вищий рівень бійця, тим менше травм він отримує. Не дивлячись на досить високу травматичність, каратисти не зважають на біль і мужньо продовжують бій. Ми поцікавились тренера Славутицького відділення кіокушинка карате, чи задоволений він результатами своїх вихованців. Взагалі я дуже доволен результатами моїх ребят. Многі здесь соревнования вторые всего лишь. Некоторые это мои ведущие спортсмены уже ездили. Вот в марте это вообще четвертое соревнование. Двое. Март оказался очень таким трудным месяцем по количеству. Мы выезжали на открытый чемпионат города Киева в Пущеводицу. Выезжали в Ирпень на недавно соревнования. И вот сейчас эти соревнования проводим. И в следующее воскресенье мы выезжаем на Киевскую область, в город Бровары, чемпионат Киевской области. И я скажу, несмотря на такой жесткий график, ребята рвутся, они стараются. Никаких неудовольствий, наоборот, такое горение в глазах, такой настрой, это просто мне радует. И молодые ребята подтягиваются, смотрят на них, перенимают. В общем, процесс идет. Ребята, я вижу, как каждым разом исправляются ошибки, указываются какие-то замечания, на чем поработать. И я вижу, как реально после этого происходит скачок. Мені це радує. За результатами змагань у збірної Славутича 6 чемпіонів, 9 срібних призерів та 6 бронзових. Вітаємо славутицьких каратистів, особливо тих, хто здобув золото. Зичимо вам не зупинятися, удосконалювати свої навички, розвивати свою майстерність і впевнено долати всі труднощі на шляху до перемоги. І як говорять у вашому колі – ОЗ.